Тернопіль від початку війни надав прихисток десяткам тисяч переселенців. Наразі офіційно зареєстрованих в управлінні соцполітики у нашому місті живе понад 28 тисяч. Днями у гуманітарному штабі, що діє на базі міського центру науки, для внутрішньо переміщених осіб організували видачу матраців та ковдр. Ними забезпечили благодійний фонд «Рокада» спільно із представництвом Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. До нас звернулося дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які проживають в місті Тернополі, в тому числі проживають у власних, приватних будівлях, які мають потребу в матрасах, в одіялах, тим паче, що на носі зима, нам всім потрібно готуватися до цих холодів. І ці запити, власне, ми опрацювали, ми цих людей проанкетували, і сьогодні спільно з міською радою, спільно з центром науки, ми цих людей тут зібрали, щоб максимально швидко, максимально зручно їм надати цю допомогу. Вони моніторять тих людей, які дійсно потребують, хто ще не отримав, хто потребує такої допомоги, і зараз не мають можливості це отримати. Згодом плануємо розширити цю допомогу, передбачавши там продукти харчування, додаткові гроші виплати. До слова, на базі гуманітарного штабу внутрішньо переміщені особи за необхідності можуть залишити заявку для отримання соціального супроводу чи психологічної допомоги. Окрім того, багатодітні сім'ї, які мають статус ВПО та мешкають на території Тернопільської громади, можуть також отримати сімейні продуктові набори та базові засоби гігієни. Для цього необхідно пройти онлайн-реєстрацію за посиланням, розміщеним на сайті міської ради.